Грали в настолки, дивилися у вікно та спали. Блекаут 23 листопада змінив плани на вечір чи не всіх українців. У деяких оселях Дніпра світла та води немає й досі. Деякі в пошуках живлення вибралися на вулицю. А разом з ними і ми, аби розпитати, чим дніпряни займалися та який настрій мали. Нормальне життя продовжується, люди ходять, діти гуляють. Якось так. Що вчора робили, коли світло вимкнули? Вчора пили чай і їли солодощі. Неочікувано. Все нормально, все нормально. Наші сусіди допомагають зарядити телефони, таке, кип'ятку дати. Все добре, нормально, пристосовуємось потихеньку, так що, що робити? Да. Гуляємо. Зато ми вільні. Гуляємо з дітьми, насолоджуємося, да, а не на роботі. Війна йде, все. Тут все понятно. З розумінням відносимося. Неудобно, ну що ж робиш? Це таке діло. Переживемо. Був на роботі, зараз от іду перевіряти. А що вчора робили? Коли... Читав, грав в карти сам з собою. Ну, жена в Польщі, розлікаюсь, як можу. Нормально, зарядимо телефони і все буде добре. Як, що вчора робили? Дивився у вікно, як включали один за одним міста у місті, райони у місті. В мене вікно виходить якраз на ріку і там буквально там. Один вимкнувся, мост загорівся, там інший дуже, дуже гарно раджу. У мене настрій завжди гарний. Я, як би так сказати, головне, щоб всі були живі і здорові. Оте все переживемо. А що ви вчора ввечері робили? Грали з дітьми, згадали хрестики-нолики, кораблики грали, слова грали. Знайшли чим зайнятися. До сих пор нет води, до сих пор нет отопления, світ далі. Ну, слава Богу, хоч так. Поки ждемо, терпимо. Трохи злякалися. Почали робити все, що можливо, зажигати все, що є. Сидимо, очікуємо. Телефони заряджали у кафе. Слава Господу Богу, хоч щось працює в нас. От і все. Відвела дитину на доповні заняття, бо ми сьогодні теж не вчилися із-за того, що все розряджено було. Отакий настрій. З одного боку дуже-дуже тяжко, а сьогодні вранці прокинулась, дали вже гасло. Водички, правда, немає, але ж виживаємо і ждемо перемоги. Ждемо, ждемо, ждемо усім нашим воїнам, усім-усім. Я бажаю, мабуть, так усі, щоб скоріше настав мир. Ми все це переживемо. Ми не згинемо, як вони хочуть. Хай вони згидають там гади. Дякую.